Бажаю ніколи не знати вам горя. Хай незламною ваша лишається воля, щоб світло завжди було в вашому домі, щоб рідні усі були живі й здорові, щоб дах був у кожного над головою, щоб діти не знали про бомби і зброю, щоб нас хвилювали лиш спека й негода. Ніхто, щоб не смів зіпсувати вашу вроду, щоб ночі спокійні і дні без тривог, хай збудеться це, і береже най вас Бог.